Добрий вечір. В ефірі новини. В студії Наталія Гузєєва та Наталія Булеца. Через ухвалу суду міська рада не може демонтувати сітілайти в історичній частині Ужгорода. Про це сказав юрист департаменту міського господарства Андрій Данканич. За його словами, суд розгляне цю справу 19 лютого. Нагадаю, торік, 18 вересня, члени виконкому відмовили підприємцям у продовженні дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами в центрі Ужгорода. Деталі в сюжеті Андрія Андрусяка. Вулиця Волошина в історичній частині Ужгорода. З обох боків розміщені 9 сітілайтів. Ужгородці Андрій Гададі та Володимир Мишанич про це говорять так. Нормально, навіть стоять. Нам то, що тут дурачок, що ламають стекло, знаєш, от то проблема. А так, файно, можна було ворстекло ставити туди, або що. Звичайно, вони портять вид, тому що не дають можливості сприймати архітектуру у цільному комплексі. Вони відволікають увагу як туристів, так і громадян, котрі постійно проживають в місті. У вересні минулого року виконком Ужгородської міської ради відмовив у продовженні дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами в історичному центрі Ужгорода. Згідно з рішенням, сітілайти мали бути демонтовані, але підприємці звернулися до суду, каже юрист департаменту міського господарства Андрій Данканич. Два підприємці подали позови до суду, і на підставі цих позовів скасовують рішення виконкому, яким їм відмовили в продовженні даного дозволу. Також в рамках розгляду даної справи було заявлено вимогу про забезпечення позову шляхом заборони виконавчому комітету вживати будь-які дії, спрямовані на демонтаж даних рекламних носіїв. Дана постанова суду була оскаржена в апеляцію, устояла і станом на сьогодні є чинна. Нам заборонено вживати будь-які дії. Які ще додаткові юридичні дії могла вживати міська рада? Це коли рекламу носії оці вже без дозволів знаходяться з вересня по сьогодні. Муніципальна поліція Ужгородської міської ради може складати, вимушена складати протоколи про адмінправопорушення, про встановлення реклами носіїв без відповідного дозволу, що карається штрафом від 850 до 1700 гривень. І такі протоколи нам може складати кожні два тижні на підприємця відповідного, який встановив без дозволу цей рекламу носій. Ми телефонували власнику сітілайтів на вулиці Волошина, однак за номером телефону, розміщеному на рекламних площинах, дозвонитися не вдалося. Андрій Андрусяк, Остап Попович, новини на Суспільному. Продовжили тримання під вартою підозрюваним у збуті наркотиків в Хуському та Тячівському районах. Суд відбувся сьогодні в Хуському районному суді. Про це повідомив суддя-спікер Ярослав Орос. Підозрювані четверо чоловіків затримали їх у серпні 2019 року, коли вони збували чергову партію метамфетаміну, сказала речниця Нацполіції на Закарпатті Євгенія Краселенець. Усі вони є жителями міста Хусть та Хуського району та всі раніше притягувалися до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини. За місцем проживання членів злочинного формування та в місцях можливого зберігання наркотиків поліції було проведено ряд обшуків, у ході яких правоохоронці вилучили психотропні речовини метамфетамін вартістю за цінами чорного ринку близько 200 тисяч гривень та інші речові докази. У ході слідства було зібрано докази того, що затримані з метою заробітку коштів займалися незаконним придбанням, зберіганням з метою збуту, а також збутом метамфетаміну. Загалом їх протиправна діяльність документувалась із січня по серпень 2019 року. У ході слідства було здобуто беззаперечні докази їх вини. За словами речниці обласної прокуратури Марини Безеги, за збут наркотиків чоловікам загрожує від 9 до 12 років позбавлення волі та конфіскація майна. У всіх школах та дитячих садках Мукачева, а також Виноградівського, Берегівського та Іршавського районів ввели карантин. Про це сьогодні розповіла головна епідеміологиня Закарпаття Вікторія Тимчик. В Ужгороді, а також на Рахівщині і Великоберезнянщині не працюють тільки школи. Частково призупинили навчання в освітніх закладах Ужгородського, Перечинського та Воловецького районів. Карантин запровадили до 14 лютого, аби не допустити розповсюдження захворюваності на грип та ГРВІ серед дітей. Протягом цього часу керівників зобов'язали провести генеральне прибирання, дезінфекцію та санітарну обробку шкільних приміщень. Відпрацьовувати заняття будуть згідно з навчальними планами. За даними медичного спостереження і моніторингу, область перевищила визначений епідемічний поріг на минулому тижні на 7%. Пороги були перевищені на 6 адміністративних територіях. І у зв'язку з цим, і за даними моніторингу відвідуваності, на деяких територіях були введені наступні протиепідемічні і профілактичні заходи, такі як призупинення навчального процесу у дошкільних або шкільних закладах. Ця інформація оперативно оновлюється, тобто Виноградівський район і Березнянський, от буквально на протязі короткого періоду часу, що ми отримали офіційне підтвердження, офіційну інформацію від них.
Іршавський та Виноградівський райони можуть бути підтопленими через підняття рівня води в річці Боржава. Про це сказав начальник обласного гідрометеоцентру Василь Манівчук. За його словами, до кінця дня в краї буде дощ, у горах дощ з мокрим снігом. Вночі очікується штормовий вітер. Найбільш складна ситуація у нас із річок – це Боржава. Щодо інших річок буде все досить спокійно, річки витримують таку кількість опадів. А ось нижня частина Боржави, там досить високий рівень води вже, вода знаходиться на заплаві наразі, і ця кількість опадів, яка сьогодні випаде, скоріше за все, ще сформує додаткову палку хвилю, і рівень може підвищитися ще близько 1 метра. В ризиці, звичайно, знаходяться населені пункти Іршавського та Виноградівського районів. Ситуація з паводками контрольована. Наразі рятувальники знаходяться у режимі підвищеної готовності. До реагування щоденно готово 198 рятувальників і 176 одиниць техніки. Це і важка інженерна техніка, і пожежна насосні станції, піротехнічні розрахунки. Цим завершуємо. На все добре.